В Ірландії троє людей стали жертвами урагану Офелія. Стихія обрушилася на острів напередодні. Без світла сотні тисяч будинків. Не працюють школи. Скасовано деякі авіа- та паромні рейси. Швидкість вітру нині сягає 112 кілометрів за годину. Місцева влада назвала погодні умови небезпечними для життя. Синоптики попереджають про загрозу затоплень. Усі державні ресурси мобілізовано, усе включно із допомогою армії. Також передбачено додаткове фінансування місцевої влади. В наступні кілька днів ми дістанемо підтримку від Великої Британії та Північної Ірландії. Їхні спеціалісти з електропостачання допоможуть владнати проблеми з електрикою.